21 ікону представлено на благодійному аукціоні у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Автор ікон – тернопільський художник Володимир Шерстій. Свої роботи, каже, пише в одному стилі. З приходом християнства на Русь Україну у нас з'явилися перші ікони. Ну і перші ікони були, звичайно, написані в візантійському стилі і на дошці. Власне, я і стараюся дотримуватися цього формату. Володимир Шерстій займається цією творчістю 25 років. Каже, за весь цей період і не пригадає точну кількість написаних ікон власноруч. Я не люблю цифр, не люблю дат і що зв'язано з рахуванням, додаванням, відніманням. Це не моє. Не веду статистики, бо мені це не цікаво, скажімо так. А робот в мене, я знаю, може тисяча, може там, не знаю. Робить дуже багато в мене, розійшло фактично по всьому світі. Коли до нас звернувся з листом командир однієї з військової частин, яка дислокується в нашому місті, з проханням про допомогу, про фінансову на підтримку армії, ми подумали, як краще це зробити, і безумовно, в мене виникла ідея проведення цього аукціону. У мене особисто є картини, подаровані автором Володимиром Шерстієм. І ще у мене в робочому кабінеті теж висить образ Святої Божої Матері, який пан Володимир написав безпосередньо під час перебування свого в зоні бойових дій. За словами іконописця, найнижча стартова ціна ікон, які представлені на благодійному аукціоні – 100 євро, найвища – 400. 5500 раз, 5500 два, 25 учасник, 5503, ікона продана. Я придбала дуже гарну ікону, талановитим художником написано, називається ікона «Погляд». Вона мені сподобалась з першого погляду, коли я оглядала виставку. Це надзвичайно гарна ікона, я дуже задоволена, що я її придбала. Ікона «Спаситель», стартова ціна 8500 гривень. Ікону придбав відвідувач аукціону Валерій Яглінський. Говорить, не міг не долучитися до благодійної справи. Я рахую з Божою допомогою, зі всіма нашими зусиллями. Ми приблизимо нашу перемогу, ми приблизимо мир на Україні. І тому для себе, для нашого колективу я придбав цю ікону. Всього на благодійному аукціоні було реалізовано 8 ікон. Загальна сума продажу – 53 900 гривень. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.